Плата за послугу чи податок? Фонд розвитку міста Миколаєва вперше за 8 років існування подав позов до суду на міськвиконком. Останнім, 17 квітня, було прийнято рішення щодо підвищення квартплати в частині тарифу на вивезення сміття. Активісти переконані, таке рішення порушує діюче законодавство України. По закону України, во-первых, это должны быть тарифы не по ЖКВ, как в этом решении исполкома, а должны быть по домовые тарифы. Второе, за 12 дней должны были быть проинформированы жители о грядущем решении исполкома. И третье, должен был быть выслабок компетентного органа центрального инспекции по ценам о экономической обоснованности расчета этих тарифов. Этих трех составляющих не было выполнено. Михайло Золотухін переймається, аби подібна практика не призвела до того, що Миколаїв стане аутсайдером у майбутній муніципальній реформі. В інших обласних центрах давно вже перейшли на розрахунки тарифу для конкретного будинку, а не середнього по місцевому ЖЕКу. Відтак шукати правди фонд розвитку міста Миколаєва відправився до Центрального районного суду. Представник відповідача на попередні слухання не з'явився, не надав і документи та розрахунки, необхідні для розгляду справи, попросивши про відтермінування. Суд йому його надав і чимале, поза як вже на днях, на 2 місяці суддя йде у відпустку. Тож засідання перенесене аж на 2 вересня. Тим часом фонд розвитку продовжує добуватися відміни рішення міськвиконкому іншими шляхами. Зокрема, звернувшись до міської прокуратури з вимогою виконати службові функції та скасувати неправове рішення виконавчого органу. Дуже забавний відповідь, що горосполком дав пояснення о своей позиции. Мы подали повторную скаргу городскому прокурору. Они обязуются в течение 10 дней дать какой-то ответ относительно, будут ли они отскаживать это решение как прокуратура. Если же будет никаких не будет действий, то мы продолжим свой диалог с областным прокурором и с генеральным прокурором о том, что в городе Николаеве игнорируют требования законодательства Украины.